сьогодні знову ж таки відбувається чергове засідання Чернівецької обласної ради. В чергове там повинно було застояти питання вже взяти до відома заяву Манірича щодо звільнення, але не за корупційні діяння. Він вважає, що він звільняється за тим, що в нього похитнулося здоров'я, що не заважає йому бути присутнім в сесійній залі, сидіти, посміхаючись у президії і керувати зграєю тушок і колишніх регіоналів, які відстоюють його шкурняки в цьому залі. Сьогодні це питання навіть не набрало достатньо голосів для того, щоб включити в порядок денний. І, до речі, людина, яка щиро каже, відпустіть мене, я напишу заяву, потім під тиском громадськості пише ту заяву, нарешті, і сьогодні йде до сесійного залу, і вже бачимо, як попрацювала з складом ради, ось результати поіменного голосування на вимогу депутатів, щоб поіменно. Він навіть не голосує, от не голосував за те, щоб поставити це питання в порядок денний. Тобто він свідомо зволікає з тим, щоб його звільнили за корупційне діяння. Я розумію позицію депутатів Народного фронту, які заявили, що знаходиться в сесійній залі, де сидить в президії корупціонер, це ганьба. Це більшість в сесійній залі підтримує корупціонера Манілич, і тепер вони діють заодно. Тобто у них є спільний інтерес. Думаю, що така обласна рада не потрібна нашій громаді, яка не вирішує жодні питання нагальні, а захищає лише корупціонерів і вирішує свої шкурняки. Але це питання до громади. Як ми будемо діяти? Тому що є вирок суду треба виконувати. Якщо рада не виконує вирок суду, то може ставити питання щодо розпуску такої ради. Впевнено, можна такі висновки зробити.